Ось тут, у селі Райківці, на верхівці церкви, на самому хресті зачепилась лелека та травмувала собі крило, розповідає місцева жителька, староста церкви Олена. Ми одразу прийшли в церкву, подивилися, ну що ж, тут так його зняти не можна, тільки треба спеціальну техніку було. Подзвонили до батюшки, батюшка визвав надзвичайників, приїхали хлопці і зняли, але ми думали, що він не живий, але залишився живий, дякувати Богу. За її словами, надзвичайники приїхали за 20 хвилин. Коли птаха зняли з купола, місцеві надали йому першу допомогу. Ми його взяли, обмотали простиню таку, і перекисю обробили. Обробили перекисю, подивилися, що він, ну, так рухається, але він не ходячий. Настоятель храму села Райківці Юрій Тимощук разом із родиною приїхав в реабілітаційний центр для диких тварин, де наразі перебуває лелека. Каже, хоче подивитися, в яких умовах проживає врятований птах та як його лікують. Взагалі, я за більше 25 років священства не тільки сам з таким не стикався, але навіть не чув, щоб пташка зацепилася на куполі, на хресті купола храму. Райківчани, звичайно, подзвонили, тому що побачили цю проблему, звернулися до місцевої влади, але не було відповідних засобів, щоб зняти її. Потрібно було звернутися до рятувальників, до Державної служби надзвичайних ситуацій. Рятували птаха, каже дружина священика Тетяна, усією родиною. Автобуси не завжди ходять, тому староста церкви привезла нам лелеку в ящичку. Він оказався маленький таке лелечення, всього його 3-4 кілограма. От ми вже його куратори, як я кажу, це вже наш птах, тобто ми будемо його опікувати. Будемо вже допомагати цьому притулку. Ну, ще лишилось знати, чи хлопчик це, чи дівчинка, бо він ще дуже маленький. Оперували лелеку протягом 3 годин, каже головний лікар Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков. Тварина була в жахливому стані, там був забій ліктєвої променевої кістки, розрив м'яких тканин, тобто м'язів, шкіри, сухожилок. Була проведена операція, наложено десь біля 300 швів. Склали ми це крило. Життя, я думаю, ми ці птиці врятували, але літати на далекі відстані вона вже, на жаль, не зможе, тому що вже є порушення осі. Ця тварина вже, якщо можна так сказати, обречена на довічне життя в реабілітаційному центрі чи в якомусь зоокуточку. На період одужання лелека поки буде жити у реабілітаційному центрі для диких тварин, каже його директор Сергій Пальохін. До нас звернувся наш лікар, який наглядає за нашими тваринами. Повідомив, що до них звернулися люди з травмованою лелекою, в нього там порване сухожилля, ну от ветеринар більше знає, тобто дуже травмований. І щоб ми його забрали на реабілітацію, на лікування до себе. Сергій Пальохін додає, наразі тимчасово призупинили прийом на реабілітацію травмованих тварин до центру. Надаємо допомогу, вперше, тим, що дуже тяжкі, скажімо, травми в тваринах, тим більше. В кого якісь легші тваринки, то пропонуємо людям, щоб тримали в себе, бо є спеціальні умови утримання таких тварин травмованих, згідно ветеринарним вимогам. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.